Маєте проблеми зі здоров'ям і бідкаєтесь? Даремно. В Україні можна на цьому заробити. І зірвати чималий куш. Головне – знати, до кого звернутися. Адже не завжди потрібно платити за те, аби вилікуватись. Іноді хвороба вартує чимало. Мова про інвалідність. Держава гарантує фінансову підтримку тим, хто не має або втратив своє здоров'я. Суми різні – від 1500 до 500 000 гривень, за які люди готові купити зайві болячки. До слова, на Хмельниччині 62% тих, хто отримує пенсію за інвалідністю – молоді люди. І не факт, що всі вони справжні інваліди. На таку думку нас наштовхнуло наше розслідування. Як виявляється, дехто здоровий може легко та швидко купити групу, а дехто хворий, страждаючи, роками доводить своє, гарантоване державою право. Це ваші? А це ваша дружина? Так, да, це моя дружина. О, цікаво. Як її звати? Галина. Галина. Мене Едуард, Едік, як звати? Ну, я ж Юля, ви вже знаєте. Да. Добрий день! Добрий день! Як здоров'я? Проблеми зі здоров'ям у жительки села Мукша Китайгородська, що під Кам'янцем, Галини Торпан, розпочалися ще 10 років тому. У 2011-му жінка пережила надскладну операцію на серці. Чоловіку пані Галини і досі важко пригадувати події тих днів. Це значить, треба людині зустановити серце, встановити легкі, вскрити грудну клітку, охолодити тіло до 24 градусів, замедлити кровообращення, достати серце, вирізати природній клапан і вшити металевий. Пластинка. От і все. Після операції пані Галина отримала другу групу інвалідності. Втім, лише на 3 роки. У мене шрами такі, у мене оце вся грудна клітка розрізана сюди була. Вона не зашита. Дай я можу показати, оце вже шрами за скільки років зашили. От я покажу свої, зарубцювались вони, так. Да. МСЕК – медико-соціальна експертна комісія, єдиний державний орган, котрий уповноважений на становлення групи інвалідності. Структура має розгалужену мережу. Майже в кожному місті обласного значення та районі функціонують підрозділи МСЕК. Всі вони підпорядковані обласній медико-соціальній експертній комісії. До складу кожної входять лікарі різних спеціалізацій. Їхнє колегіальне рішення є підставою для надання або відмови від надання групи інвалідності. До слова, аби її отримати, пацієнт має документально підтвердити свій недуг. А процес цей далеко не одноденний. До сімейного лікаря скаргами на самопочуття сімейний лікар вам випишуть вже направлення безпосередньо до фахівця по вашому захворюванню. Можливо, треба буде пройти додаткове обстеження, лікування в умовах стаціонару. І після цього документи повертаються на лікарську консультативну комісію, яка їх збирає і в випадку достатньості підстав щодо обмеження життєдіяльності передає ці документи на МСЕК. МСЕК розглядає на рівні міста або району, приймає рішення про встановлення групи інвалідності або приймає рішення про невизнання інвалідом. Або рішення щодо зміни групи. Адже термін її надання українським законодавством чітко не регламентується. Виключне право визначати, на який час надавати групу інвалідності – рік, два, три чи пожиттєво – має саме МСЕК. Після закінчення призначеного терміну пацієнт зобов'язаний повторно пройти комісію, яка має право залишити групу, підвищити, понизити або взагалі скасувати. Галині Турпан її змінили з другої на третю. Хотіла, щоб мені дали все-таки третю групу. Це вже пожиттєво? Пожиттєво. Так, в мене стоїть протез. Мітральний клапан мені протезували. Подружжя стверджує, групу понизили не через те, що жінка одужала, а через відмову давати хабар. Вона проходить перед комісією в 2015 році, подивіться, в якому році ці суди, з неї вимагають ще $600. Хто Волошина це? Валентина. Як це все відбувається? Як відбувається? Не знаєте, як відбувається? Ні. Якщо приїдеш на передкомісію не проплачений, групу зріжуть.
Пані Волошину, на той час голову лікарської консультативної комісії і кардіолога, вже за рік спіймали на гарячому за руку. Задокументовано безпосередньо і викриту особу на одержанні 300 доларів США. За вплив брали ці кошти за вплив на службових осіб Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії, як ця особа повідомила, що вона може на них вплинути, за вирішення питання щодо встановлення особі групи інвалідності. Задокументованих фактів корупції в органах МСЕК насправді одиниці. В прокуратурі кажуть, люди практично не звертаються до правоохоронців за допомогою. Це по-перше. По-друге, спіймати на гарячому хабарника вкрай важко, бо закон прописаний неоднозначно. Жодних конкретних сроків. Цим УМСЕК успішно і користується, і всіляко затягують процес. Один із способів – відправити пацієнта на додаткову діагностику в Дніпро чи Вінницю. Саме у цих двох містах функціонують спеціалізовані науково-дослідні інститути. Хмельничанин Михайло Габрух в одному із них опинився після 4 місяців, впродовж яких намагався довести свою інвалідність. У чоловіка цукровий діабет, і він претендує на 3-ю групу. Вони спочатку з міського МСЕКу послали на обласний МСЕК, а це обласний МСЕК сказав сюди. Нічого, ніяких пояснень не було. То тої бумажки нема, то тої, не знаю. А потім, коли мама насварилася, оказується, що тих бумажок і не треба було, за якими я бігав туди-сюди. Ну, тобто, ну, бюрократія, вона везде. Я думаю, що винуждають людей, як і завжди. От чому в паспортному столі черга, чому там черга. Це так, щоб людині надоїло, і вона прийшла і заплатила. Це в нас така специфіка. Іноді ситуація доходить до абсурду. Справу тягнуть роками. Хмельничанка Ольга, ім'я жінки змінено, інвалідності для свого чоловіка добивалася довгих 7 років. Були суди, були звернення на телебачення. Втім, нічого не допомогло. Родина, зрештою, здалася. Жінка не погодилась на телезйомку, але погодилася розповісти про свій випадок телефоном на умовах суворої конфіденційності. Адже відповідальність перед законом несе не лише той, хто бере, але й той, хто дає хабарі. То кому я зробила краще, що я боролася цілий рік, я потратила здоров'я, і ми не мали цілий рік групи, і я так зрозуміла, що я не буду її мати до кінця, навіть ті гроші йому на лікування. Через те я мусила заплатити. Я кажу, я хочу, щоб ви мені допомогли. Ви розумієте, така ситуація. Я думаю, я так боялася, що вона згадає, що це вона нас туди посилала, що я протестувала, що я писала ті листи. Нічого вона не пам'ятає, вона каже. Ну то дякуйте, чого ви ще стоїте? Мені руки затрусилися, я мала більше, я таку думаю, ага, що ти так сказала, я таку запхала руку, таку витягнула, поклала. Я, чесно кажучи, свою навіть 1000 мала, бо думаю, ви ж теж пожиттєво, хто знає, які там розцінки. І каже, коли мені прийти, вона каже, почекайте 5 годин. Ви розумієте, це жах. В результаті чоловік пані Ольги отримав 3-ю групу інвалідності пожиттєво, а отже і пенсію по інвалідності. Її на Хмельниччині отримує 82 тисячі осіб, а це ледь менше від кількості населення Кам'янця-Подільського. Середній розмір пенсії по інвалідності в нас по області становить 3490 гривень. Це для 1-ї групи інвалідності. Для 2-ї групи інвалідності становить 2916. І для 3-ї групи інвалідності 2402. Цікаво, що 62% осіб, котрі отримують пенсію по інвалідності, працездатного віку. Тому, відповідно до законодавства України, люди можуть працювати за зарплату і отримувати приємний бонус у вигляді спецпенсії. Ми у жодному разі не говоримо про тих, хто і справді має проблеми зі здоров'ям і має повне законне право на таку допомогу. Йдеться про тих, хто використовує інвалідність як спосіб додаткового заробітку. І якщо у деяких ситуаціях можна заробити десятки тисяч гривень на рік, то в інших – мова про сотні тисяч державних грошей. Дійсно, діючим законодавством передбачено, що військовослужбовці у випадку, якщо це інвалідність настала під час перебування на військовій службі, діючим законодавством передбачено значні одноразові виплати і, в принципі, розмір пенсії там буде зовсім інший, набагато більший, ніж пересічного громадянина України. Так, це у нас постанова 975, і вона говорить про те, що... 400-кратний прожитковий мінімум у разі встановлення інвалідності першої групи, 300-кратний прожитковий мінімум у разі встановлення інвалідності 2-ї групи. Зараз подивимося прожитковий мінімум, яка зараз сума на 2019 рік.
і визначимо приблизну суму. Так, значить, на січень у нас прожитковий мінімум встановлений 1853. 1853. Умножаємо на 300. Це 555 тисяч 900. Півмільйона, грубо кажучи. По другій групі. По другій. По другій групі і... 550 тисяч. Так, да, 550 тисяч. А тут 400-кратний 1800. На 400, 738 тисяч. Ну, так одноразова є. Допомога. Одноразова допомога у разі настання інвалідності, пов'язаної з військовою службою. Угу. Це всі, в принципі, хто має погони, можуть розраховувати. Да, там да. Правоохоронці, військові, прокурори. Ні, це військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти. По співробітникам правоохоронних органів там має бути окрема постанова, якийсь окремий порядок по МВС. Угу. У них там своє, да. Своє там. Да. Але там теж, я так розумію, виплати не малі. Ну, вони всі ж приблизно на одному рівні. Одного з таких ми знайшли у довжелезній черзі на прийом до обласного МСЕК. Ой. Дімона тут, я сьогодні тільки оце з 11 години. Ну, пішов п'ятий, зареєструвався, мене там записали, занеса туди, чекаю, поки покажу. Ім'я чоловіка ми теж не відкриваємо, адже військовослужбовець задля вигоди і прискорення процесу дав хабар, а точніше купив другу групу. Я на рік брав, я ж більше не брав, бо я ж хочу далі, щоб там це служити. Ти, типу, це робиш, ну, таку відверту задля допомоги цієї одноразової, да? Так. Ага. Ну, а що, слухай, ну, государство з мене взяло, трохи я з нього потягну. Я це все робив, щоб наверняка і швидше, і без всяких тих. Понятне діло, що я платив? 20 штук. У мене спокійно відбулося, я прийшов, зайшов і пішов. Так, що мені документи віддали. Головний фігурант всіх історій – Хмельницька обласна медико-соціальна експертна комісія. Склад її не постійний. Окрім голови. Знайомтеся, Тетяна Крупа. До слова, серед усіх членів та керівників підрозділів МСЕК тільки її статки є у публічному доступі. Електронна декларація чиновниці вражає. Разом із чоловіком, також чиновником, до речі, з інвалідністю, майна у них не на 1 мільйон. Село Рудківці Новоушицького району. Знана курортна зона на мальовничому березі Дністра. Вартість землі тут обраховується не сотнями, а тисячами доларів США. Тут розташований один із об'єктів власності родини Крупи. Недобудова площею 205 квадратів. Це не найбільша недобудова, зазначена в декларації. В Хмельницькому, в парковій зоні, недобудований маєток на 590 квадратних метрів. Є й садовий будиночок на 50 квадратів та три квартири в Хмельницькому. Остання на 124 квадратних метри придбана у 2018 році за 107 тисяч гривень. Це при тому, що на сайтах продажу нерухомості ціна квартири з такою площею стартує від 1 мільйона гривень. Чим цікава декларація? Тим, що в 2016 році було придбано близько десятка земельних ділянок в Кам'янець-Подільському районі і в Ярмолинецькому районі. Однакова площа, 2 гектари, і от вартість була вказана практично в усіх, це 10 тисяч гривень. Якщо елементарно перевірити на сайтах продажу землі,
то в даному випадку ну, такої вартості ми не можемо побачити, тому що вартість, наприклад, 3 гектарів землі от, в цих районах, вона становить десь в районі 4,5 тисяч доларів. Тобто ми можемо поділити, 1 гектар у нас відповідно буде коштувати 1,5 тисячі доларів і перевести от, по курсу. І логічно, що ми ні за яких умов не можемо купити 2 гектари землі за 10 тисяч. Ну, це в районі там 10 разів зменшена вартість придбання. Загалом Тетяна Крупа разом з чоловіком володіють 16 земельними ділянками. Мають ще 2 автівки, 2 гаража, 729 квадратів складів та магазин на 103 квадрати. Хоча і це далеко не все, чим багаті чиновники. В них є і на банківських рахунках значна сума коштів і в готівці, і в валюті, і в гривні. Але якщо порівняти так з тими доходами, які отримали, звичайно, це треба не 0,1 років працювати, щоб акумулювати таку суму коштів. За нашими підрахунками, задекларовані статки чиновників Тетяни і Володимира Крупи у 2018-му складають нерухомість – понад 2 мільйони гривень, автомобілі – 950 тисяч, гроші в банку і готівкою – 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Якщо усе сплюсувати – отримуємо суму, від якої паморочиться в голові – 10 мільйонів 801 623 гривні. І це не враховуючи 4 ділянки та 3 недобудови, вартість яких не вказана. При тому, що заробіток подружжя у 2018-му лише 900 тисяч, а от у 2015-му вони мали ще менше – всього 309 тисяч гривень на двох. Тож, звідки кошти? Питання без відповіді. А можна не знімати. Чому так довго відбувається все? Що саме? Оформлення групи інвалідності. А яке ми до цього маємо відношення? Михайло Габрух уже 6 місяців без копійки. Чоловік без роботи, бо хворий на цукровий діабет. Знайти роботу не може, бо без групи не беруть на облік до центру зайнятості. А відтак ані допомоги, ані субсидії. Соціальну гарантію не дають тим, хто офіційно не оформлений. Для нього інвалідність не спосіб заробітку, а засіб для існування. Я б віддав би всі інвалідності в мірі за здоров'я, віддав би просто. Мені цікаво, щоб стати на біржу, мені треба список професій. Вони, наприклад, можуть відправити мене на громадські роботи. Ну, я там впаду, наприклад, в мене буде гіпо, я там десь піднесу то дерево чи що впаду. Винуватий хто буде? Вони будуть винуваті, тому що я їм сказав, у мене діабет. От мені дозволено цей труд чи ні? Ця розмова з Михайлом записана нами ще у лютому, коли чоловік перебував на обстеженні у Вінницькому державному науково-дослідному інституті реабілітації інвалідів. І ще тоді він отримав висновок – право на 3-ю групу має. Утім, її отримав лише 25 квітня. Ми встановлюємо місяць у нас для прийняття рішення щодо встановлення групи інвалідності. Так, а чому 3 місяці людина чекала? Я не можу сказати, мені треба підняти справу, вияснити це питання. Що йому робити через рік? Робити заново документи, звертатися до вас. І знову невідомо, скільки чекати на отримання групи, так? Я не можу сказати, наскільки з вашої точки зору чекати невідомо скільки. У нас все по закону, і у нас все абсолютно правильно. Групу рахувати 14.01.19 року. Підний ваш посильний. 14.01.19 ви до нас прийшли. Це по законодавству так рахується. Все. На рік. А чого це на рік? За останні 3,5 роки в нас зафіксовано 10 випадків звернення. Найбільш таким кричущим випадком є той випадок, коли внутрішньо переміщеній особі, жінці похилого віку з однією ниркою, яка мала це захворювання з дитинства, відмовили взагалі встановлення групи інвалідності. Тут зауважити необхідно наступне, що відповідно до інструкції про порядок встановлення групи інвалідності, затверджених наказом Мінохорон-здоров'я номер 561 від 05.09.2011 року, існує перелік захворювань, які є безумовною підставою для встановлення групи інвалідності. От якраз відсутність однієї нирки є безумовною підставою для встановлення як мінімум 3-ї групи інвалідності. На щастя, в цьому випадку ми до суду не дійшли. Ми скористалися адміністративним порядком оскарження, тобто людина отримала
спочатку відмову обласного МСЕК. Ми оскаржили це до відділу МСЕК Мінохорон-здоров'я. І за наслідками розгляду нашої скарги, людині була встановлена третя група інвалідності безстроково. Зазвичай люди не звертаються до адвокатів, аби не втрачати час і гроші. Мовляв, дати на лапу дешевше і простіше. Хоча це насправді не так. І головне у цьому питанні не гроші, а чисте сумління. По-перше, для соціально вразливих категорій населення послуги юриста можуть бути абсолютно безкоштовними. Для решти ціни більш доступні, аніж хабар. Складання першого запиту, наприклад, скарги на МСЕК, Міністерство охорони здоров'я чи на обласний, ну, звичайно, менше $600. Процесуальний документ, ну, такого рівня складності $600 не буде коштувати. Головне – бачити оті медичні документи, якими заявник обґрунтовує свої вимоги. Якщо там дійсно є, як в випадку з внутрішньопереміщеною особою, в неї була чітко визначений діагноз, який прямо був зазначений в інструкції про встановлення групи інвалідності. Тут питання виграти цю справу – це тільки питання часу. І ще один спосіб протидії хабарництву – звернення до урядового контактного центру. Впродовж 3 останніх років зі скаргами на зловживання посадових осіб МСЕК по Україні надійшло 4398 повідомлень. Із них 181 від заявників із Хмельниччини. Лише 2 з них до сьогодні на розгляді. Решта – опрацьовані. Найчастіше українці скаржаться на відмову у встановленні групи, пониження групи, затягування процесу і хабарництво. Загалом на Хмельниччині пенсію по інвалідності отримує 83 937 осіб. Середній розмір – 2336 гривень на місяць. На рік набігає колосальна сума – понад 2 мільярди 353 мільйони державних грошей. І це лише одна область. І лише одна проблема, пов'язана з діяльністю медико-соціальної експертної комісії. До прикладу, така банальність. Приміщення МСЕКу абсолютно не пристосоване для прийому людей з інвалідністю. У вас є пандус при вході? Ні. А чому? Це, напевне, питання не до мене. У мене є керівництво, напевне, і яке має це питання вирішити. Людина на інвалідній колясці, до прикладу, та абсолютно не ходяща, вона може вас тут піднятися? Яким чином вони це роблять люди? Я думаю, що ми виходимо до них на вулиці, ми їх оглядаємо. Я не бачу порушення ніяких прав людини, якщо ми виходимо, оглядаємо пацієнта. Жодного порушення очільник міської МСЕК не бачить і в тому, що наш герой Михайло Габрух чекав на отримання групи довгих 4 місяці. І за цих 4 місяці, що ви мені не зробили, я не міг подати документи, тому що в мене немає статусу. І в мене пропало десь, ну, 1008-10, я в мінусах це. То, що я ще на роботу не можу піти, бо в мене немає статусу. І ще плюс це. Ну, уявляєте, що ви робите з людьми? Тим часом Галина Торпан теж рахує кожну копійку. Зважаючи на те, що жінці понизили групу, пенсія по інвалідності зменшилась. Цих грошей ледь вистачає на, знову ж таки, гарантовані державою безкоштовні ліки, без яких Галина помре. Я хочу, що хотіла сказати зараз. От, мої документи, от, що мені дійсно от, відповідно постанови Кабінету міністрів, ну я не буду читати це все. Угу. Це ліки, які мені безплатно повинні бути. Ось ці ліки. От, ліки, вони не дешеві ліки, це пожиттєво мені, кожен день я їх п'ю. Угу. Цінкомар, от вони на нинішній день коштують 200 гривень. Це ще дешево, є аптеки дорожчі, але я так в середньому беру. Вони коштують 200 гривень, я купляю ці ліки. Ну, тобто мені ліки обходяться ці 500 гривень в місяць, яких я вже від 11 року купляю за свій рахунок. У 2015 році за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я і надання кваліфікованої медичної допомоги та високу професійну майстерність Тетяна Крупа удостоєна почесного звання «Заслужений лікар України».